Одинадцятикласниця Юлія вже обрала для себе майбутню професію. Мріє стати маркетологом та вступити до одного з кращих вишів країни. До зовнішнього незалежного оцінювання готується кожного дня. Паралельно з вивченням програми 11 класу відвідує додаткові заняття. Додаткові заняття також допомагають нам більш розширити свої знання, покращити їх, вдосконалити. Я гадаю, що це необхідно кожному випускнику. Для того, щоб стати студенткою вищого навчального закладу за обраною спеціальністю, дівчині необхідно пройти тестування з таких предметів, як українська мова, українська література, математика та англійська. Юлія каже, що з англійською найскладніше. Я гадаю, що я добре володію українською мовою, непогано знаю українську літературу та математику, але в цьому році у англійській мові буде нововведення, таке як аудіювання, яке, на мою думку, буде найскладнішим, тому що ми не знаємо, в якій формі буде проводитися, хто нам буде це читати, як ми будемо слухати, тому для мене це поки що невідомо і трохи лякає. За повідомленням Українського центру оцінювання якості освіти, у 2018 році для проведення зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов буде використано тести двох рівнів складності – рівня B1 і рівня B2. Новацією цих тестів буде також частина розуміння мови на слух, яка передбачатиме прослуховування звукових фрагментів і виконання завдань до них. Аудиторії, в яких проходитиме тестування з іноземних мов, будуть забезпечені пристроями, які будуть відтворювати звук. Це не будуть лінгофонні кабінети, це будуть або комп'ютери, або ноутбуки, які забезпечені акустичними системами. В Миколаївській області до таких технічних вимог готові, але й тут виникають певні труднощі. Цей процес один з найважчих, напевно, у 2018 році, оскільки немає в області жодного закладу, який би на 100% був забезпечений пристроями однакової якості. Також в цьому році у переліку предметів ЗНО не буде російської мови. Оксана Кулешова пояснює це тим, що у попередні роки тести з російської здавала невелика кількість абітурієнтів, та й вищі навчальні заклади не вимагають сертифіката з цього предмету. Ми констатували багато років поспіль явку таку 40%, 30%, в кращому випадку 50%. І Миколаївщина не була якимось, знаєте, таким винятком в цій системі, це було скрізь по Україні, а кошти ж витрачаються чималі на проведення тестування, тому було прийнято рішення за недоцільністю цей предмет з переліку прибрати. Одинадцятикласниця Юлія для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні ще не зареєструвалася. Та в неї, як і в усіх випускників, ще є час до 19 березня. Щоб подати заявку на участь в тестуванні, треба зайти на сайт Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти і заповнити анкету. Юлія поки що вивчає, як зробити це правильно. Із пунктів, які ось тут зазначено, ми повинні вибрати регістрацію на ЗНО 2018. Ви вносите особисті характеристики, своє ім'я, прізвище, відомості про заклад, де ви навчаєтесь, та адрес, на який вам буде насилатися усі новини та офіційна кореспонденція. Вже 30 квітня всім учасникам відправлять особливі запрошення-перепустки з часом і місцем проведення тестів. Першим школярі здадуть іспити з математики 22 травня, а останнім предметом, який будуть складати абітурієнти, буде хімія, тестування з якої відбудеться 13 червня. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.